Вже 19 вересня в Хусті розпочнуться військові збори. Резервістів та військовозобов'язаних тут вирішили проводити їх на базі колишнього санаторію. Умови дуже шикарні, як в санаторії, бо в кожного буде своє ліжко. Кімната розрахована на 4 чоловіка. Тобто буде 4 кроваті, умивальник, душ, туалет. Їдальня буде так само тут на базі. Щодо графіку, який чекатиме на всіх учасників зборів, то тут він наближений до армійського. Графік як в армії. В 6 ранку підйом, шикування, зарядка і завтрак, і убиття на заняття. Перший день ми переодягаємо військовозобов'язаних, другий день – це торжественне, хто не прийняв присягу, буде приймати присягу, буде видача зброї, після чого буде інструктаж по заходам безпеки, і третій день – це бойові стрільби на полігоні. Протягом кожного дня військовозобов'язані та резервісти вивчатимуть всі необхідні дисципліни. Це інженерна підготовка, це медична підготовка, це зборка-розборка автомата, це знання технічних характеристик озброєння, це напад на приміщення, це охорона та оборона приміщення, це захист та виявлення диверсійних груп. Тобто це все те, що входить в обов'язки батальйону територіальної оборони. Участь у цих зборах візьмуть і жінки. Будуть жінки, ви бачите, от одна вже жінка прийшла отримувати форму, а кількість буде 4 роти, по 4 взвода в кожній роті. Та головне, що всі резервісти та військовозобов'язані йдуть на ці збори з чіткою метою, правда, в кожного вона своя. В першу чергу, щоб себе перевірити, в другу чергу, щоб збагатити себе знаннями, які мені потрібно у викладанні моєго предмету. Я готуюся і психологічно, і фізично, але в першу чергу тобою має двигати відповідальність. Якщо хочеш когось чомусь навчитися, ти в першу чергу тим повинен володіти самим.